Звільнений голова податкової подав заяву в офіс генпрокурора проти екс-міністра фінансів Ігоря Уманського. Сергій Верланов звинувачує його у неправдивому повідомленні про злочин. Про це вже колишній посадовець заявив в ефірі програми «Свобода слова» Завіка Шустра. Верланов назвав своє звільнення політичним. Його не запросили на засідання Кабміну, де це рішення ухвалювали, і він навіть не знає, хто ініціював його звільнення, бо консультації з ним не проводили. Верланов додав, що податкова служба виконала план вперше за 8 років. Я вважаю, що це перш за все є зміною курсу. Рішення є достатньо політичні стосовно себе. Ці рішення жодної не мають підстави стосовно ефективності. Державна податкова служба вперше за 8 років, в 2019 році, виконала план. Абсолютно немає цієї дискусії, яку ми бачили рік-два назад. Я думаю, що це все не подобається нашим опонентам, і відповідно склалася ситуація, в якій було прийнято рішення про наше звільнення.